Вітаю! Це «Наші на фронті», я Оксана Климончук, і сьогодні до нас завітав бандурист, лірник, кобзар, молодший сержант Збройних сил України Тарас Компаніченко. Вітаю! Доброго здоров'я, Оксана! Тарас Компаніченко – український кобзар, бандурист і лірник, лідер гурту «Хорея Козацька», заслужений артист України, народний артист України. У 2023 році Хорея Козацька стала лауреатом національної премії імені Тараса Шевченка. Тарас Компаніченко – активний учасник Революції Гідності, під час якої давав десятки концертів на Майдані, виконував пісні військового циклу. Після початку російсько-української війни у березні 2014-го часто відвідував зону бойових дій, де виступав перед воїнами української армії та добровольцями, є учасником волонтерського руху. Також є автором низки поетичних творів, створених у старосвітському ключі, зокрема «Думи про битву на Савур-Могилі», присвячених українським воїнам, загиблим в Іловайському котлі. За час повномасштабного вторгнення Тарас Компаніченко створив кілька пісень про героїчність українських воїнів. Тарас Компаніченко – молодший сержант Збройних сил України. Може ви на початку нашої розмови якийсь такий один куплетик заспіваєте, щось дуже оптимістичне? Оптимістичне? Любов кочизні, де героїть, там сила вража не устоїть, там дух сильніший от гармат, там грудь міцніша от гармат. Там жизнь одна, смерть копійка, там лицар кожен порубійка, козак там чортові не брат, козак там чортові не брат. За колоною колона, пруть на нас московські брили, та їх сміло зустрічають українські збройні сили. Звідки на Володзі сходу плюс почули, зустрічаєм, і чим хата в нас багата, пригощаєм, пригощаєм. Байрактари і джавеліни, хай гримлять і хай стріляють, але дух гармат міцніший, ми це дуже добре знаємо. Байрактари і джавеліни, хай гримлять і хай стріляють, але дух гармат міцніший, ми це дуже добре знаємо. Дякую, це дуже надихаюче. Дякую. Дуже надихаюче. Це вже ця пісня, це ви написали цю пісню? Уже під час, десь недавно, чи ще минулого року? Ні, це ще, це перші дні. Перші дні? Лютий, березень. Лютий, березень минулого року. Пане Тарас, ви ось неохоче погоджувалися на інтерв'ю, мовляв, ви не здійснили якогось подвигу. А який подвиг ви би хотіли здійснити, скажімо так? Хочеться бути корисним, хочеться бути ефективним і хочеться приносити найбільше власне, користі для чого? Для перемоги, для того, щоб ми змогли швидше здолати цей московський імперіалізм. Який би я подвиг хотів, просто знаєте, це я бачу просто як хлопці, які геть не мали ніякого досвіду, так як саме як і я, вони цей досвід набули і стали, хто став зв'язківцем, хто став мінометником, хто став артилеристом, хто працює в силах спеціальних операцій. І вони не були якимись фаховими військовими. Ось хто протитанкових, теж в відділах протитанкової боротьби там і все інше. Я був сапером, я був в саперній роті, мені сказали, що йди геть звідсіля. Чому? Тому що, знаєте, так всі лік. Якщо тобі руки відірве, там що це буде? Але ж всім, якщо відірве руки, то що це буде? Нас не кожен вміє на бандурі. Так, але ж знаєте, але хтось інший теж може, вміє щось інше і може потрібніше, ніж я. Я був от в шпиталі,
І там хлопець, один він офіцер, він сапер, в нього немає двох кінцівок, одної ноги і половини, і очі пошкоджені. І він каже, я хочу вертатися. От такі у нас люди, ну нехай він військовий, він військовий за фахом, але я просто про те, що ти весь час думаєш над цим. По-перше, це є почуття вини. От це видно почуття вини цього вцілілого, тобто відчуття, що ти ж живий, а хтось уже не живий, тому що там якби це з одного боку, воно весь час там всередині тебе бентежиться думка. От вина, почуття вини вцілілого, не просто почуття вцілілого, а почуття вини вцілілого. От, ну і друге, це насправді ефективність, тому що ти думаєш про те, чи цього достатньо, що ти робиш, чи достатньо того, що ти просто те робиш. Тобто, чи там от граєш, там граєш на мотивації, граєш там на цих декомпресії з психологами, з капеланами, чи самостійно. Чи цього достатньо цієї роботи твоєї, чи все ж таки, бо ти інколи очікуєш цієї роботи, ти не завжди зайнятий в повній мірі, і тоді ти собі сам знаходиш якісь, як то кажуть, куди ж цю енергію витратити, спрямувати, шукати якісь засоби, тобто фінансові для того, щоб купити машину чергову там, чи якісь для комплектуючі для зв'язківців, чи радіостанції, там, чи щось таке, чи там для розвідки. Але це ж головне, кажу, що головне бути ефективним. Кудись потрібно чомусь вчитися. Знаєте, психологи, з якими я служу, кажуть, що ми прийшли насправді ж в військо, ми прийшли за досвідом. Це для нас новий досвід. Це для нас незнаний. Ясно, що там мотивація захистити, боронити. Але була цікавість і була в тому числі новий досвід, здобути новий досвід. І якийсь досвід я здобув, звичайно, там, наприклад, армійський. Розкажіть про свій армійський досвід. Ні, що треба все звітуватись, наприклад, все ставити до відома керівництво. Ми ці свавільні люди. Самі собі начальники і богема. А тут треба ставити до відома, особливо перші місяці було дуже тяжко, тому що ти жив в частині, в казармі. Вихід на волю – це було дуже, взагалі нереально, за перепустками там. Дозвольте уточнити, ви добровільно мобілізований, так? Так, добровільно. На Тарасі я приймав присягу. На Тарасі чого? На Тарасі я Константинопольського. Але я не грав у себе на присязі. Я багато грав на присягах, але я в себе на присязі не грав. Дуже, дуже дратувався з цього приводу, бо я там організовував що треба заграти на присязі з Ковальовим і з Юзичем. От я там якби прописував, що там і як, але грали там шпилясті кобзарі. У мене я трошки дратувався з цього приводу. Але гарно вони теж справилися з цим. Чому так виходить, що одних мучить, що недостатньо робиш, комплекс вцілілого зароджується, а інші просто вхиляються від армії і нічого не роблять? От різний рівень осмислення себе в цьому суспільстві. Чи суспільство тобі щось винне, то знаєте, чи держава тобі щось винна, чи ти щось повинен творити для неї, щоб вона була, чи там для суспільства, власне, для громади. Мабуть, це одні свідомі кметі, як той казав, громадяни свідомі, а інші просто обивателі. Для того, щоб воно вистояло, щоб воно вижило, це суспільство українське, то потрібно йти на якісь жертви, на якісь самозречення. І люди це свідомо обирають цей шлях, тому що вони бачать пріоритети. Пріоритети вищі. Суспільство понад усе, народ понад усе, Україна понад усе. А ви не задаєте собі таке питання, таке глупе, звісно, але що мені дала ця Україна? Мені це питання від людей різних доводилося дуже разів багато чути. Що мені дала ця Україна?
Ні, я не задавав таке питання, тому що я боровся за українську державу. Я з маличку я виховувався в такій родині. Я в альтернативній, можна сказати, там чи ну я не назву її дисидентською, тому що батьки не сиділи там. Але коло це було цих шістдесятників. І вони, ну, я вболівав за те, щоб українці мали повноцінну державу і з дитинства. І боровся, був в українській гельсінській спілці з 88-го року. Я тоді опинився, які відсиділи великі строки. Це і Оксана Мешко, і В'ячеслав Чорновіл, Микола Горбуль, Олег Шевченко, Левко Лук'яненко. Ось, і називати Іван Кандиба, Микола Матусевич, Олесь Сергієнко, і, ну, можна називати Василь Овсієнко, можна називати ці прізвища, Євген Сверстюк. І просто ми марили про те, щоб Україна, мріяли про те, щоб Україна відбулася. Мені видається, що Україна від тієї омріяної країни, тобто ідеальної України, до від реальної до ідеальної пройшла величезну вже відстань. Вона далеко не ідеальна. Так, я хотіла сказати, далеко, далеко ще не ідеальна і далеко до ще до мрії, але від того, від місця отої омріяності, омріяна ідеальна Україна і реальна Україна, ми здолали великий шлях насправді. Мені видається, що тому я не розчарований, я бачу цей поступ, я бачу цю динаміку, цей рух. У людей такі запитання виникають, які не асоціюються без України або не асоціювали з Україною, які хотіли, ну, їм треба перебудовуватися. Наприклад, важко перебудовуватися людям, які прожили великий, ну, довший вік. Свій, там, от вони склалися вже як гомосовєтікуси, наприклад. Там, чи там гомосовєтікус – це продовження там російського імперського наративу і взагалі імперського, так би мовити, способу мислення. А тут треба було перебудовуватися, мову змінити свою, там, спосіб, там, герої, там, пантеон героїв, там, наприклад. Ну, там. Мислення навіть. Ну, їм дай мислення загалом. Ну, але це відбувається. Знаєте, я вам скажу таку річ, що ці 30 років, вони не були марними, не були даремними. 30 років Україна відбулася. От і молодь наросла, це молоде покоління, з одного боку, вільне, красиве, готове до жертви. Це дуже важливо. Але от я хочу сказати, що протягом цього 30 років у людей теж в мізки багато в кого помінялися. Ну, от, я вам так, от ми служили з одним прекрасним психологом, я скажу прізвище його, що Володимир Сопов, він був у нас в МПЗ. Угу. От. І він прийшов в 92-му році, в січні, здається, чи в лютому, не пригадую цього. Одразу при Костянтині Морозові, при першому міністрі Збройних сил України, вже незалежної після референдуму, було сформовано психологічний відділ. Це прототип сучасного МПЗ, морально-психологічного забезпечення. І він прийшов і очолював цей відділ Володимир Мулява. Володимир Мулява був програмістом, він вчився в Глушкова. Тобто він такий був головатий чоловік, ну і там, значить, йому там доручили це, ну і патріот з вусами такий. І каже, вишукував нас Мулява на плацу, там, значить, в цьому в Суворовському училищі імені Івана Богуна. Я спеціально так сміюся, бо воно так на той час ще дуже виглядало. Суворов стоїть, а воно вже ліцей імені Богуна. Вишукував так нас на плацу. І так каже: ну що, козаки, будемо бити москалів? Каже, в папасі такі вуса, каже, така шинелька. Каже, ну це ж 90-ті роки. Та 92-й, січень, після референдуму. А я кажу, я так злякався. Так я ж, мабуть, москаль сам. Ну, тобто ти... І каже, зараз каже, Сопов каже, якби, каже, мене зараз спитав Булява, будемо, брати, козаки, будемо бити москалів? Я б йому скажу, будемо, батьку, будемо. Тобто це дуже важливий момент, що відбувся цей час, поки людям потрібно було визріти до чогось, щось переосмислити, збагнути, щось прочитати, побачити реально, як воно розвивається куди, що ніхто нікого, що в нас суспільство все ж таки, яке культивує повагу один до одного, культивує повагу до іншого, до речі, культивує повагу до іншого
і інший в нас не затоптується ногами. Тобто, тому можна бути, залишатися там, ну, тим чи тим, там, ну, грузином, кримським татарином, євреєм, поляком, росіянином, але бути водночас громадянином України. Бути нормальним. Бути так, нормальним і свідомим водночас, і свідомо прийти захищати оцей наш дім, нашу, ну, як це не пафосно звучить, нашу Україну. Покійна, тяжко про це говорити, покійна Віка Амеліна говорила, що ми знаходимося в центрі розстріляного відродження. От, бо на наших очах гинуть кращі. Але водночас, перефразовуючи це, ми в епіцентрі змін. Ми в епіцентрі метаморфоз. Ми і є носії змін і преображення України нашими руками, нашими помислами. Це пафос такий, я кажу там зараз. Але це реальність. Ну, ми, це все відбувається, ми співтворці. Ну, що треба ще людині? Взагалі бути співтворцем. От найбільше задоволення – це творити. І якщо це усвідомити, що це от ми є ці творці і співтворці, то це ж от… Ви себе зараз такими відчуваєте? Ну, так. Вас побратими, ваші, з ким ви служите, так. З ким… Так. Та це найкращі люди. Знаєте, от це вже це чийсь афоризм, який ми цитуємо. В найгірші, ну, в важкі часи, але з найкращими людьми. Угу. Це ж там… Ну, справді, коли ти приходив в якийсь там бат, і там тебе хтось очолював консалтингову компанію, там юристи, психологи, в яких свої школи психологів, юристи, які успішні дуже, які там займаються спеціальними напрямками, там, ми mm-hmm. там, наприклад. Ну, робітники. Будівельники, які там збудували, які 40 років будували там Київ, умовно кажучи, які там казали, та візьміть мене, я ж артилерист, я хочу бути серед. Ну, тобто історики, дуже багато істориків пішло, музикантів, кожен це. І ви знаходите мову, от, скажімо, з людьми, скажімо так, з робітничого класу? Так, звичайно. Про що ви з ними розмовляєте? Та вони розказують щось там таке, ну це ж так, знаєте, у війську так, вони діляться з собою там, хочуть теж намагатися підтримати розмову в цьому mm-hmm. плані, там, от, давай оцю пісню там заспіваємо, ти знаєш оцю пісню там, наприклад, там до мене, там, чи там розказують свої житейські якісь історії. Mm-hmm. Мені завжди цікаво слухати, бо це, ну взагалі слухати це, з цього народжується поезія, от слухання. Mm-hmm. От коли люди розказують певні історії, ну, не завжди народиться поезія, але принаймні думаєш, що Боже, це ж готова новела. Mm-hmm. От люди розказують і свій життєвий досвід, і буває це анекдот, mm-hmm. але буває новела. І, ну, дуже та достойні люди, чесно кажучи, приноситься, звичайно, теж і грішки свої, але армія все-таки оці такі правила, угу. люди все-таки воно тримає в цьому, в рамках та і угу. Вас поставили в рамки якісь? Ну, так, запізнення. Ви зрозуміли мій сарказм. А яка ваша зараз місія в Збройних силах України? Я механік роти логістики. Я зараз не працюю за цим напрямком. Я прикомандирований от до капеланської служби. Ну і ми займаємося там різні напрямки там роботи, крім служби Божої, яка там відбувається у нас, там, чи там капеланські години, то це зв'язок, тобто ми це разом з цивільно-військовим співробітництвом. У нас є завдання спілкуватися з цим, з сім'ями, які, ну, втратили, скажімо, там uh-huh. годувальника і, ну, з нашої бригади, з місцевими, там, де стоять наші частини,
і на відновленні або де перебувають на дислокаціях, там на так, тобто це взаємодія з місцевими і опіка цими місцевими, теж проблемами місцевого населення, ну так людей. Люду. От таке слово, у нас забули це слово. Не населення, а люду, місцевого люду. Місцевого люду? Люду, так, якось так. Посполюду, посполитих, посполюду. Ага. Таке старе слово, невідомо. Ну, теж продовжуємо працю в напрямку цих психологічних розвантажень. Будуємо зараз, знову ж таки, нову програму, щоб це було на системній основі, шпиталі. Тобто відвідини шпиталів. А з ваших хорей козацької тільки випиш? Хорей козацької тільки я. Тільки я. Там діти малі у всіх. Там по, ну, таке, і по троє, там, по четверо, по п'ятеро дітей. То воно там. Один сліпий майже, там 3% зору, там, Охримчук. То вони донатять весь час там. Або донатять, або, ну, або Северин займався, Дерналейко займався машинами серйозно, ганяв там з Польщі, там, з львів'янами, от сюди багато вони там, із Німеччини, від Маркуса Васмайера. Ви розповідали, що 24-го, якщо я не помиляюся, ну, коли почалося масштабне вторгнення, чи через 2-3 дні, ви вийшли з дому з бандурою. Ну, тобто тут йдуть ці орди москалів, а ви от клопочетеся, чи питаєте, чи можна взяти бандуру? А, ну це Андрій Ковальов, у мене ж просто купа бандур вдома. Ні, я розумію, але просто 24 лютого, ну, тобто початок цього, коли вони лізуть, як щурі з усіх сторін, а ви кажете, тобто, чим ви керувалися? Тобто не автомат, не ще щось там, а бандуру. Ну, де ви збиралися грати? Ні, ну я насправді хотів автомат. Одразу, тому що я вважав, що якщо я буду мати тільки бандуру, бо мені сказали, що мені не дадуть автомат. Ага. Тому бери лише батьку, бери бандуру. Заява від Андрія Ковальова. Батьку, беріть одну бандуру і все. Я кажу, така ще дві хоча б. Бо інші там, ну, в мене ж багато, 50 десь штук. 50 штук? Ну, десь так. І різних там, лютень там різних. Там. Ну, от Баракова лютня поїхала в евакуацію там. Бандура там 20-х років, там 911 року бандура Корнієвського поїхала в евакуацію. Це там перша напівхроматична бандура, унікальна. Евакуацію куди він провели? На Поділля. На Поділля. Я думав, ну, у Львів, я там домовився у Львові, але ж там не доїхало до Львова, в наших там кумів воно лежить і багато там картин різних, там скульптуру я так і не вивіз. Частину картин так і не вивіз, але частина таких там Новоківський поїхав туди, наприклад, Кульчицька поїхала туди, от, там, Акасіян поїхав. Ну, тобто в мене там оригінали ну, світил українського, значить, графіки, принаймні, живопису. У мене теж є там Бурячик поїхав теж туди. А це ви колекціонуєте? Ну, колекціоную, так склалося. Я думав, що мене чаша сія, бо батько був в мене, колекціонував, там каміння, він займався там. Був фізиком, але геологією дуже цікавився. І там величезна колекція каміння. Різав сам його, там збирав рушники з Іваном Макаровичем Гончаром, там їздив ці в експедиції. Я думав, що мене це чаша сія мене, але воно так якось склалося, що люди почали дарувати спочатку музичні інструменти, потім я почав колекціонувати графіку, яка пов'язана з музичними інструментами. Приїжджаєш в якийсь там Краків чи якийсь там, умовно кажуть, Мюнхен, і заходиш в антикварку, а там зображені лютністи, знаєте, воно там коштує там мізер. І ти, вау, боже. А для вас це цілий світ. Ну, так. Так, повертаючись до цього. І бандури, ну, тобто мені сказали, от одна бандура. Але ви на ній грали? Ну ось потім, вона. Ось, я розумію, але ви в перші дні десь так, вам доводилося? Так, звичайно. 24-го мені, я подзвонив до Ковальова і до Корчинського. Ковальов сказав, що я айфон, ми айфонами цвяхів не забиваємо, займаюся своїм, чим цим займаюся. Я позвонив до Корчинського, сподіваючись на його більше таку авантюрність. От, Корчинський мені сказав, так, Тарас, ти Apple чи там мікроскоп, я вже не пригадую, що він сказав, чи я Apple, чи мікроскоп. Він сказав, що ми цвяхів всіх цим не забиваємо, я до тебе подзвоню, коли треба. От.
Ну, і потім через 3 дні чи через 2 дні, 26-го, подзвонив мені Андрій і сказав, що батько, 15 хвилин. Ну, і ми поїхали, і вони в цьому обговорюють, що от все, там, ми тобі зброю не дамо, що тільки маю на увазі. Кажу, як зброю не дасте? Ну, кажу, я кажу, ну, я ж не буду мати морального права грати, якщо я... Твоя зброя оце. Це головніша зброя, там, це штука. Зброя там не потрібна тобі, батьку, і все там. Так, Тарас, зброя. Юрзич, так, Тарас, тобі зброя, тобі не треба. Ну, я ж заплакав. Ну, кажу, ну, слухайте, хлопці, ну, я буду от борітися там, там, в бій там, а я буду без зброї там десь, ну, це соромно, кажу, я не буду грати тоді. Ну, і ми приїхали в Дніпровський БАТ, там, значить, купол там був тоді комбатом з нашого пласту, там, значить. І він, цей, і багато знайомих було там з пластунів в цьому саме БАТі. Ну, і мене повезли туди, повели в підвал там. В підвалі? Ні, в підвалі там було заняття з тактичної медицини. Ну, і сказали, там, перерва. Зараз грає для вас Компаніченко. Ну, от перший раз я заграв оцей твір, що я вам сьогодні співав там. На іншу мелодію ще там, без останнього куплету, без оцього руського корабля. Руський корабель ще не відбувся. Ще, по-моєму, може він не відбувся ще, і, по-моєму, і там просто, ну, я думав, як це його, ну, словом, як його і інтерпретувати, і інкорпорувати в текст, щоб там не було матюка. А, до речі, про матюки. Ви навчилися матюкатися? Вже це ввійшло у вас у ваш лексикон? Ні, не ввійшло. Я намагаюся не вживати цього. Я намагаюся до... Ну, айома я можу сказати. Що? Айома. Ну, це так в літературі 17-18 століття є таке пісня «Айома, та не йде з ума». От. Ну, це матюк насправді, бо це там в матір лає. От. Але там я намагаюся не вживати цих слів, там, чесно кажучи. Ну, є українська лайка, тобто і матюки теж там це українська лайка, бо матері, ну, це так для довідки, матері твої кадук, наприклад. Знаєте, страшне таке слово. Це страшна лайка. Матері твоїй ніколи, наприклад. Матері твоїй ковінька. Ну, що таке матері твої ковінька? Ну, звучить не... Матері твої ковінька – це щоб мати твоя з ковінькою і ходила. Тобто, щоб у неї щось було переломане. Нога чи там хребет. Ага, це страшна лайка. Прокляття страшне. Як? Кудик? Матері твої кадук. А кадук? Кадук – це таке слово, мабуть, прийшло з латини чи з французької, через французьку. Це параліч. Це страшна лайка. Це був початок. Ми всі насправді прийшли туди гідно померти. От я з ким говорив, я з Патриляком служив з Іваном довший час. Ми спали отак от. Він, потім Коваль Андрій, заступник його по деканату історичного факультету. Ну, тут там Ковальов, там Юзич спав, там Малик, от, там капелан наш Максим Стрихар. От. А потім ми обговорювали це. Ми не прийшли туди за званнями. Ми не прийшли туди навіть за досвідом. Ну, ми говорили ввечері, так от лежали. Насправді, ми прийшли гідно померти. Тому що ми не знали, як обернеться справа. От, щоб тих втік, ну, там, родичів тих вивозили, тих розстрілювали. Ну, у всіх наших родинах такі історії. Але вони... Але от вмерти гідно зброю в руках, це була така от головна, якби, місія тоді. Не, ну. Не важко було собі припустити, що було б, наприклад, з київською інтелігенцією, взагалі, з цим проукраїнським таким ядром, якщо б вони, скажімо, взяли Київ. Так я от говорив своїм донькам, вони були такі позитивістки. Дівчата мої були, казали, слухайте, тато, ну перестань не говорити такого. Ну, не говори такого, не говори такого. А ви що таке говорили? Ну, я говорив, що, слухай, буде,
буде. Я ж якраз сказав, що буде війна, буде повномасштабне вторгнення серйозне. І кажу, якщо ви не будете або готуватися, або не будете там виїжджати, як дівчата десь виїжджати, то треба вибрати. Або ти будеш опиратися, боротися, або треба виїжджати, кудись там в евакуацію. Бо будуть гвалтувати, будуть вбивати. Ми, кажу, в розстрільному списку. Я не знаю, чи я в розстрільному списку прямо, як Портніков, наприклад. Портніков був на 90% прямо. Що так. Мабуть. Та я маловідомий, неважливо. Це неважливо. Вони просто всіх, хто якось пов'язаний був з... я б все одно якось би засвітився, і воно б, якби, якщо люди, які менше були посвячені, менше якось себе проявили, розстріляні були в Твірпіні, наприклад. І коли от сталися ці гвалтування, перші ми чутки прийшли про Херсон, то вони мені потім плакали і казали: «Тато, ти мав рацію, ми просто недооцінювали». Вони думали, і навіть якщо щось таке, то як же ж 21 століття, тобто, знаючи про Батурин, знаючи всі ці там історії раніше, люди все одно вірили, важко було повірити, до звірства і до такого всього, до цих правил, трофеїв жіночого тіла, як то кажуть, як трофеїв війни. Людям, які трошки мали досвіду, знали, що культивується в Росії, в Російській Федерації, Московщині, які там правила до принижених, як ставляться до інших, як ставляться до людей, яких милость к падшим, знаєте, що в мій жорстокий вік восславив я свободу і милость к павшим призивав. Так от, милості к павшим ніхто би в російському суспільстві не призивав отут. Ми це побачили. Милості к павшим не було, і ніхто не вославив ніяку свободу тут. Такі от публічні люди, взагалі, це для них лихо потрапляти туди. Чи ті пташці було, наприклад, потрапляти в полон. Тому що ми знаємо, які найгірші способи приниження задіює система. Безкарна московська система. Вони ж просто не карають своїх. Це ж дикі люди. Дикі люди, так. Але ж ми апелюємо до того, що там є правові якісь інституції, а нічого не працює. Ні. Тобто, це, власне, про це йдеться, що на показ і на якісь оці всі там, от так як велика руська культура, це ширма, це ерзац. Це маска, а за тим всім страшний світ. І про це говорив ще Дмитро Донцов, наприклад, чи там інші інтелектуали українські, які знали Росію з середини, які жили в Російській імперії. Донцов не зі Львова, він з Мелітополя. І в Києві тут був очолював УТА, українську телеграфічну агенцію. І ми говоримо про те, що це все ширма. От я нещодавно був у Фрайбурзі виступав теж в Ройцгаймі перед роторі-клубом, роторіанцями з баварськими. І я говорив про те, що російська культура – це була така ширма, за якою там от ховалися ці нелюдське суспільство і, можна сказати, суспільство андрофагів, умовно так, тобто людожерів. Але це створювався такий міт на Заході, завдяки якому Захід не може, інтелектуали не могли повірити, що таке можливе, що росіянин здатний на такі звірства. Бо вони знають Росію як Росію Достоєвського, Росію Набокова, Росію Рахманінова, Стравінського, Чайковського, розумієте, там Чехова. А Стравінський, до речі, він українець. Але вони його позиціонують як Знаєте, ми не повинні боротися зараз за Стравінського.
От, там багато було, хто був креолом. Стравінський був українцем, але він не був носієм, творцем української культури. Знаєте, я зараз так дивлюся, в Устилузі вони там виставляють, як він записує лірника десь на Волині. Ну і що? Нічого страшного. Записував він лірників українських. Але він не написав Петруся, а написав Петрушку. Угу. Розумієте? І якщо ви відкриваєте збірнички, наприклад, в Німеччині, пісень європейських народів, які перекладені на німецьку мову. І ти там дивишся, знаходиш українська пісня «Полюбила Петруся та сказати боюся, ой, лихо не Петрусь». Лише... Музика ця. Угу. А слова абсолютно дурнуваті, нічого з Петрусем не мають відношення ніякого. А перепліточка написано. Згадайте балет Петрушка Стравінського. Цей Петрушка Стравінського, це і є пісня про цього, значить, Петруся. Це воно має до цього відношення? Ніякого відношення. Петрушка це значить, кукольний персонаж із цього. До Петруся він нічого не має відношення. Ніякого взагалі. От, Стравінський, там, і можна називати ще там такі, Вертінський, наприклад, шансоньє. Ну, навіть Вертінський більше пов'язаний з українською культурою. Він знявся хоча б вдвох після повернення, після цієї покаюхи страшної оди Сталіну. Вертінський, киянин, українець, він повернувся в Совєтський Союз і знявся вдвох україномовних фільмах. Угу. Тобто, принаймні, він якось, ну, ще якось можна його позиціонувати з українською культурою, якимсь чином. Але загалом він, його така страшна фраза, що він все життя працював на російську, це ж моя рідна мова, а я все життя працював на російську культуру. Тобто це як жертви імперіалізму, культурного імперіалізму, ми можемо розглядати і Стравінського, і Вертинського, але ставити на них як на українських, на українських виконавців і педалювати, що це ми не повинні. Бо з нас будуть кури сміятися. Ми повинні ставити на вірних синів і доньок України, на митців, як тепер ми ставимо на вірних синів і доньок України, на вірних. Блудні, от зараз поприходили, повернулися. Я кажу, що якби не було вірних синів і доньок, не було б куди блудним повертатися. Ну, знаєте, така річ, от проста. В Ізраїлі не слухають Вагнера. Не слухають? Ні. Ріхард Вагнер в Ізраїлі не звучить. Бо Ріхард Вагнер – геніальний композитор, великий композитор. Але він написав про євреїв от погано. І євреї мають гідність. Вибачте, тут ця музика звучати не буде. І ми так само повинні мати гідність. От, що це зараз тут звучати не буде. Просто. Ні мусоргський. Хай вони там мотиви брали якісь українські. Хто тільки українських мотивів не брав? І Чайковський, і мусоргський, і Глінка, і прочее. Багато хто брав українські мотиви. І навіть зробив українські пісні. Глінка написав на Забілу там, значить, цей «Гуде вітер вельми в полі», там ще там щось таке. Але зараз це все одно, там «Жизнь за царя», вибачайте, Іван Сусанін, це «Жизнь за царя». До чого тут Україна в даній ситуації? Чи всякі інші діла? Треба мати, як то кажуть, дієту, чи розбірливість в цьому. І, власне, мати гонор, як євреї. Євреї сказали, ні, вибачте. І ми повинні мати гонор. А не тягнути, ну знаєте, генетична пам'ять, оце там Чайковський, там, вибачайте. Це просто таке теж комплекси. Оце, знаєте, як ми будемо як ми будемо жити без консерваторії імені Петра Ілліча Чайки. Петро Ілліч Чайко, козак. Якось Прилуцького чи якось. Та що ви починаєте? Дід його був цей, а він вже бублики продавав. Знаєте? То ми знаємо, які пани були сірки. Твій батько кожу м'яв, а мій бублики продавав. Кіпедія пише, що ви, чи ваша родина, вихідці з депортованого козацького роду. Ну так. Депортованих козаків. Ну так. Тобто боротьба, можна так сказати, боротьба з Московією, з москалями для вашої там родини глибоко, якщо взяти, то не є щось нового. Ні, нічого нового. Нічого нового. Ну просто вони знали, з ким...
з ким вони мають справу, вони розказували. Я від діда навчився співати, ще не вмерла, наприклад, від діда по материній лінії. Вже років 200 я козак в неволі, під московським караулом у тюрмі. Потім він каже, оце знаєш, Тарасику, ось як прийшли в Кожанка, все ж співали, каже, всі під московським караулом у тюрмі. Оця пісня Сведницького Анатолія. Ну і там оце ж каже, а як в Кожанках прийшли з наганами, каже, то каже, заборонили, каже, люди почали співати під турецьким караулом. Я кажу, ну це ж смішно, під турецьким, ну ніяким під турецьким караулом нічого не було. Під московським караулом вже років 200 козак в неволі. Ну, то ж. Ну і тобто вони бачили ставлення до себе. Знаєте, там мене бабуся навчила таку співанку, коли вони там були на засланні, то казали, скоро ягода поспіє, чорна смородина. Забивайте, українці, яка була родина. Це місцеві їм співали такі приспівки. Нещодавно я був в Німеччині, і там нам ремонтували машину. На СТО там був казах, казахський німець, який тримає нашу українку. І вона була на нашому концерті ввечері, була захоплена дуже, ну і взагалі вона так свідома. Ну і він свідомий в зв'язку з цим. І він нам, ну, там була така дискусія, він нам таку зробив дуже велику знижку суттєву на це там чотири колеса, бо нас пукли там ці колеса, там тріщини виявилися, і ми би просто мали би серйозну аварію. От. Ну і була дискусія, бо в нього працює там українець один, німець, ні, цей казах. І це нормальні. Українець, от він казахський німець, українець і казах, вони нормальні. А східний німець у нього працює, з східної Німеччини, і московит, так би мовити. Ну і от ці от розмови почалися там, ну ти ж нормально розговариш по-русски. Ми ж один народ, оцей москаль почав говорити. Справді? В Німеччині, так. Бо цей з східної почав казати, що ми дивимося і ту сторону, правда, десь посередині. Мене там порвало, я почав, ну слухай, це до тебе ж додому не прийшло, і не вбивають, і не гвалтують, і щодня ракети не пуляють по тобі, і люди не гинуть. Ну таке, це не про що розмова, бо потім в кінці він сказав, що я підтримую Україну. А оце, що про дружбу народів почав, що про єдин народ. Мені сказав таку фразу, от чому я про це згадав. Він мені запитав мене, ну от признайся, ну ти от хорошо розмовляєш на русском язикі. Ну ти ж тільки зараз почав на українському розмовляти. Я зробив отакі от очі, ну я кажу, хрест святий, кажу, я вдома говорив українською. І з батьками, і з дідом, з бабою. І це не западна, як вони кажуть, не Україна, не Закарпаття. Знаєте, от не за і десь не у Львові. У мене з Херсонщини і з Сумщини. До речі, на Закарпатті якраз і рідко почуєш якусь чисту українську ну, мову. Про це теж окремо можна говорити. Але це як з пошуками гуцулів, знаєте, як з пошуками скарбів. Ти от ідеш. Гуцули вже ви? Ні, ми не гуцули. Далі йдеш, говори. Гуцули? Ні, не гуцули. Гуцули? Ні, не гуцули. Гуцули далі. Гуцули. Гуцули? Ні, не гуцули, гуцули там. Ну так немає. Так само українців. Я прийшов раз додому. І щось там цвенькнув. Мама мені сказала, Тарасику, ти що, мами свої не любиш? Російською мовою цвенькнув. Так, я цвенькнув щось, і мама мені так оп. Або я там бабусі пам'ятаю акуджави какую-то на бандурі на цій великій, значить там. Ак тільки би тройка не збілася. Оце от на свенчальній церкві був такий про народовольців фільм. І я там вивчив ту пісню. Ак тільки би тройка. А бабуся моя, о, а що це вже? Перевзув. Я заплакав, побіг кудись там, значить, що це таке, значить, я ж хотів поділитися там. Моя там тітка, та ні, нічого, мамо, та що ж це ви оце там. А от вона, оця тверда позиція, зіграла свою роль. А ваші діти, вони одне, я якось до нас приїхав, я виросла в селі в Західній Україні, і до нас приїжджали кожного літа два брати з Києва. Ну, я якось там ми говоримо, я ще в школі вчилася, я кажу, ну, а якою ти мовою там говориш в Києві? А він каже, ну, російською, каже, ну, якщо я буду говорити українською, мене не зрозуміють. Я думаю, як це можуть не зрозуміти в Києві українську мову? Але я не зрозуміла тоді, що його не зрозуміють, чому він розмовляє українською. Ні, ну, діти мої витримали це все, вони були білими воронами, зараз теж у них така
Вони ще після Майдану, пригадую, були вражені, що ну, такі видозміни, що у нас це все культивувалося. Мені завжди доньки дякують. Там кажуть, тато, дякую, що ми народились в такій сім'ї, що ми вистояли, що ми там. Що це тоді, коли не було це мейнстрімом чи таким трендом, ви були, закладали в нас це і ну, ви. Тобто я це розуміння, але вони потерпали від цього. Потерпали від. Ну, вони ж не тільки інші були по мові. Там. Ну, чи там, що вони говорили рафінадом. Вони говорили мовою, рафінованою мовою в школі, наприклад. Вчителі говорили, навіть вчителі собі місцями дозволяли якісь такі там слова, словечки, як «реб'ята», наприклад. Ну, це «реб'ята», це я так, дуже люблю це слово. Так, «реб'ятоньки», «реб'ятушки». Я це так люблю це слово, Боже мій, Господи. Мої діти витримали, вони були не тільки вони рафінадом говорили, але це ж культура. Питання ж в тому, що батьки однокласників слухали, що було на цих утренніках, хай Бог милої криє, на танцях дитячих. Коли моя донька ходила, ми ж мали якось бути, приходити на звітні концерти, от мала моя танцює, там ці гімнастичні танці, а вони там то Арлекіно, значить, Пугачової, то ще там якась оця от московщина. І я там, а мені ж треба аплодувати, казати, вау, супер, дивовижно. Я думаю, Господи, Боже мій, це като. А в садочках що було? Ці, коли вони там оце от теж запускали цю всю дитину. Ну, це просто, насправді це була катастрофа. Насправді політика в гуманітарній сфері була, у нас була провальна з українського боку, а москалі через неї зробили, провадили з людьми, з людом незалежної України. Те, що хотіли. Тобто були сектори. Були сектори, були освітній сектор, церковні сектори, і це, я вам скажу, не тільки православна церква Московського матріархату. Для греко-католиків знайшли догналітів, істинних греко-католиків, відколоть. Сказати, що Папа Римський за гомосексуалізм, і тому, значить, ми будемо догналітствувати оці от підгорецькі старці. З протестантами ми будемо, виключно література буде, і пісні будуть московською мовою. Да, ти приходиш до протестантів і кажеш, слухай, ну у вас класні проповіді українською мовою. Ми ходили до Савочки сюди, в Вишневе, наприклад. Після служби одної, православної, ми ходили в неділю до п'ятидесятників, бо подруга там запрошувала. Я не міг витримати цих там цих прославлянь, це для мене, для культурної людини, важко було. Але проповіді хороші в Савочки, прекрасні. Єпископ Савочка. Будеш, вся література, от московській церкві прийдеш, все там. Старець такой-то, старець раз такой-то, там все, там, як себе вести в церкві, все по-московськи, значить, там. І так само у протестантів, кажуть, слухайте, ну ми ж на Україні, кажуть, да. Тобі ще не відкрилось, вони казали, тобі ще не відкрилось, це ж яка різниця? Все, ні, є різниця. Тобто ви служите Вавилону, Вавилонській вежі. Тобто ми співаємо на ріках Вавилонських, це 136-й псалом. Це невольничий псалом. Коли проти чого народ і вибраний ізраїльський боровся? Проти денаціоналізації. Його вказали вавилонці. Будьте, заспівайте пісні ваші. Може, і ми заплачемо. Або наші заспівайте, невольники наші. Якої ж ми заспіваємо на чужому полі? Не співають веселою в далекій неволі. Це Шевченка переклад 136-й псалом. Але так от я хочу сказати, що проти чого цей 136-й псалом? Проти денаціоналізації. Пане Тарасе, Хорея Козацька стала лауреатом Шевченківської премії в цьому році, але саму премію ще не вручили. Як ви до цього ставитеся? Та як знаходячись всередині процесу, правду кажучи, байдуже. Нічого не змінилося в моїй, в тому, як я до себе ставлюся критично, і як я до себе ставлюся і до того, що треба зробити як роботаголік. Тобто я не перестав менше працювати не запишався. Це таке. А як громадянин я ставлюся до цього негативно, тому що
Чому я це розділяю? Тому що, власне, тут всередині процесу ти не можеш це критикувати. Якби, типу, ну, вручили чи не вручили. Там, це. Але як громадянин, от я тут, я, як митець, я от ставлюсь так, як став, як я сказав, що просто я продовжую працювати, є чим займатися, там, і не думаю про це, там, і байдуже ставлюсь до цього. А як громадянин, я ставлюся до цього таким чином. Я вважаю, що, не, що це дискредитація інституції. Тобто інституція, комітет з присудження державної премії. Це найпрестижніша на даний час. Це національна премія. Вона, все легітимно було здійснено, були конкурси, ми пройшли це все. Тобто я теж не був, ну, я там ліктями не штовхався. Мене спонукали. Ну, тим не менше, ну, ви все-таки заслужили, і це ваша... Ну, так, але, ну, так, але я просто, от мене спонукали в цьому минулого року податися, щоб ми, Хорея Козацька, подала цим проєктом. Ну, і ми пройшли це, у нас були гідні конкуренти, партнери, насправді. Я не вважаюся конкурентами. Ну, в цьому відношенні, в конкурсі ми були конкурентами, але Євген Петриченко, наприклад, ось і Богдан Пліш, диригент. Я їх люблю, їх слухаю музику, і, ну, Євгена вважаю геніальною. Тобто, ну, тобто це якби їм дали, я би не засмутився. Ну, і це все-таки, ну, ну, приємно, як би там не було. З точки зору, що ця твоя праця, вона потрібна суспільству. Тобто це суспільно був значимий проєкт, ці пісні Української революції. Осмислення спадщини сторічної давнини, хоч часткове, бо там ми записали, насправді, на 4 альбоми, там, чи 5 альбомів. Там. Щось, багато що не війшло. І вал відкриттів іде, і там ми вже співаємо зараз нові твори з цього періоду теж. Тому. Але це важливо, що суспільство якось тобі дає знак. Дивися, ти не перевзутий, ти давно цим займаєшся, дякую тобі, що ти це зробив, це гідно. І ще на мистецькому рівні. Ну, тобто, дякуємо. Це, тобто, це було важливо як керівнику ансамблю теж. От що, хлопці, бачите, ми впустилися з вами як аргонавти пливти, невідомо куди, і з якимись химерами. Але ми, пройшовши ці всі важкі ці, в кінці таки золотого руна досягли. Я якраз хотіла сказати, що от ви якісь були такий впертий послідовник своєї справи. Тобто навіть якщо, скажімо, десь вона, ця музика була не затребувана, десь міг би хтось інший здатися і сказати, ну, добре, я буду щось робити, може, схоже, ну, типу, але сучасніше, ну, типу, якось так. Але ви такий от впертий, і мені здається, що нарешті український глядач, українське суспільство, воно десь оцінило це нарешті. Ну, та суспільство, ну, це ж, ну, так, суспільство оцінило, зрештою, це музика, як завжди казав Малкович, ну, ти що ти хочеш, ти там рівняєшся, там. Ну, це ж для еліти. Ну, але еліта це оцінила. Мені дуже приємно, коли тебе зустрічають на вулиці молодь, дівчата, хлопці. І дякують, тиснуть руку, ти не знаєш цих людей, тиснуть руку, дякуємо за те, що ви робите. Там дивовижно, там класна музика. Зараз в армії ви, я так розумію, що ви їздите і на похорони, так. І ви співаєте на так. Похоронах. Як ви підбираєте цю музику? Чи це просто йде від родичів, чи ви на власний розсуд? Ні, від родичів нічого не йде. Ну, буває від родичів прохання інколи, ну, або від друзів. Такі натяки чи там побажання. На похороні Артема Соханя, наприклад, це 130-й бат. Його дружина мене попросила заспівати гуцулку Ксеню. Насправді? Так, ну, гуцульське танго. Тобто воно там якби не пасувало нічого, так? Він любив його. І я заспівав. Або ж я не збирався на похороні Вікторії Амеліної співати «Савур могилу» в Михайлівському, ну, мою пісню.
Але Мирослава Барчук попросила Тараса, а може бути Савурмогила? Ну, добре. Тобто були інші твори, але була в тому числі. Я наприклад, не грав Савурмогили. Два рази, по-моєму, так грав. Два рази. А так я інші граю твори. Я граю ті твори, які важливі з точки зору, щоб люди осмислили універсальність української культури. З одного боку. Раз. Друга причина. Я граю ті твори, які відповідні, універсальні твори, які віддають шану полеглому лицарю чи лицарці. Бо мені доводилося дівчат ховати. От, відповідно, це прописаний ритуал. Сурма, барабан, гімн, розвертання прапору. Павло Подобєт прописував це. Цього достатньо, в принципі. Але є такі страшні моменти, коли люди прощаються, останнє цілування. Тиша, зависання. Ридання надгробне останнє. Ну, треба чимось заповнювати це. І не чимсь, а чимсь відповідним. Я завів таке правило, що я співаю там обов'язково думу коротку, найкоротшу, мабуть, одну з найкоротших дум. Це «Плач Зозулі» про смерть, власне, козака. Така дуже коротка, яка переходить в пісню там «Доби визвольних змагань» сторічної давнини Степана Іванченка. Там «Воскресла надія, загинув очайми, трупами сієм, щоб визволить край. Гейб дармо по струнах на гнів і на гнів і на бій, щоб ті, що по трунах, або що ті, що в могилах, ті, що в уборні, у битвах почули наш спів». Тобто, чи там співаєш заповіт, наприклад. Заповіт ми співаємо разом, я кажу, всі співаємо разом. Люди кажуть, боже мій, це ж пісня не про Шевченка, це пісня про нас. Я, знаючи, що цю пісню співали і в добі революції, ще до революції сторічної давнини співали цю заповіт як пісню, як один з національних гімнів, не про Шевченка, а про нас. Це в совєтський період воно так звузили, що це пісня про Шевченка, знаєте, заповіт Шевченка. Це пісня про всіх нас. Чи «Ой, на горі вогонь горить». Я співаю в процесії, є процесії. От ми з хорею, наприклад, граємо процесії, ми почали трембітання. Ми трембітаємо на кожному похороні. Мені кажуть, що позавчора, чи там два дні назад. Так це ви Гуцули спеціально приїхали, значить, щоб трембітати. Кажу, та ні, мені звідки не приїхали. Ми тут вуйки. Ми вуйки, які нікуди не приїжджали, ні звідкиля. Ми тут і були вуйками. Я спеціально кажу, ця трембіта називається, це по-гуцульськи, а боже, трембітата. Але ж. Кажу, на полі, ось на Чорнобильщині, це Київщина, така сама, трошки коротша, називається передівка, вона так само в такій самій виконує функції. Тобто я про національну єдність. Про те, що. Бо вони где-то далеко, гуцули, откуда ти там значить, приїхав. Угу. Ні. Це українська традиція, щоб підкреслити, що все це, вся велика соборна Україна віддає честь і шану великій жертві полеглого лицаря. Дякую за увагу. Це були наші «На фронті». Я Оксана Климанчук і наш дорогий гість, легендарний бандурист, сучасник наш Тарас Компанійченко, молодший сержант Збройних сил України. Браття, нам приспіло діло, наше жниво закипіло, сяє небо, гра земля, йдемо в бій на москаля. Сяє небо, гра земля, йдемо в бій на москаля. Кров приніс москалі руїни по всій нашій Україні. Помстимо ми кривдиці, злічимо схуребра всі. Помстимо ми кривдиці, злічимо схуребра всі. Ще жива козацька мати, ми ладуємо гармати. Чує враг смертельний страх, москаля зітрем на прах. Чує враг смертельний страх, москаля зітрем на прах. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ. Ти-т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 и-
кров, як воду, за свободу, йдемо в рідний край, геть москалю утікай, йдемо в рідний край, геть москалю утікай, і хоч менше війська маєм, п'яті поля наступаєм, ще й перед ідем щодня, і матлошим москаля, ще й перед ідем щодня, і матлошим москаля. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ. Стали в полі ми і в борі, літаки летять в просторі, Гаймерс б'є зброя вся, стрель Москву з землі лиця, Гаймерс б'є зброя вся, стрель Москву з землі лиця. Морі ми спокої, насипаємо ми пробої, б'ють не туни гарпуни, а москаль наклав штани, б'ють не туни гарпуни, а москаль наклав штани, йде москалю нашу хату гвалтувати, мордувати, вічну матиме ганьбу, знайде скоро смерть свою, а прицінь чекає їх тлінь, буде тут в Москві амінь. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ. Б'ють гарматні жерла, щоб Москву земля пожерла, та горить під ним земля, не приймає москаля, та горить під ним земля, не приймає москаля, хоч бракує зброї, зброї, але хлопці всі герої, стріль наб'ють копари скаль, не дістане нас москаль, стріль наб'ють копари скаль, не дістане нас москаль, хоч бракує мінометів, та бійці свідомі кметі, не пікують хоч куди, як завдать Москві біди, не пікують хоч куди, як придать Москві звісти. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ. Шириться і лине, слава, слава України, слава, слава гурага, є московського врага, слава, слава гурага, є московського врага, і дивують всі країни збройним силам України, посміхається здаля, Ісус благословля, посміхається здаля, Ісус благословля, браття живе, браття живо, закипіло наше сліво, зає небо, гра, земля, не мудрість москаля, зає небо, гра, земля, не мудрість москаля, слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ.